за грантові гроші я придбав ось цей дентальний томограф. Тепер ми можемо якісніше діагностувати наших пацієнтів і визначати ще проблему до початку втручання. Ветеран російсько-української війни Святослав Статкевич отримав 1 000 000 гривень за грантовою програмою «Є робота». У Бережанах чоловік має свою клініку, де 10 років працює стоматологом. На початку повномасштабного вторгнення вступив до 68-ї окремої єгерської бригади. Був фельдшером евакуаційного відділення, а в березні 2024 року був демобілізований. Я залишився тут сам стоматологія. Лікарі також не виходили через те, що не було стільки людей, не приходили в той момент. Я тут жив до 6 березня 2022 року. Під час того, коли я тут жив, я звернувся в центр комплектування, сказав їм, що я тут є, якщо потрібно, каже, я готовий йти служити. І 6 березня вони до мене передзвонили, у мене вже сумка була налагоджена. Я до них прийшов, ми поїхали в Рівне. І тоді я вступив у Збройні Сили України. Чоловік каже, був на Харківському та Донецькому напрямках. Основна моя робота – це була евакуація. У мене була машина, фельдшер, шофер. Виїжджали на стабілізаційні пункти, пересувний стоматологічний кабінет. Окомплектували його мені Мійку, Ворона Іван і Котовський Ігор Петрович. Ставилося обладнання, установка, компресор, автоклав. І цей мобільний госпіталь був готовий, щоб ми надавали стоматологічну допомогу бійцям повністю. Про грант Святослав дізнався ще коли був на передовій. Розповідає, спершу документами займалася дружина Тетяна. Бізнес-план чоловік захищав на фронті. У мене була можливість вийти онлайн з центром зайнятості. Ми буквально хвилин 15 поговорили. Не спиталися, для чого мені це потрібно. Я роз'яснив, наскільки це для мене, для моєї клініки важливо, для моїх лікарів. У нас вся діагностика заключена як дитячого лікаря-стоматолога, терапевта, ортопеда, хірурга, для лор-лікаря також все видно гаймори пазухи. Тому це для нас дуже важливий апарат і саме головне, що він досить якісний. За словами директора обласного центру зайнятості Миколи Городецького, за рік грантом скористалося 37 ветеранів. Першочергове це, говоримо про працевлаштування. Потрібно створити робочі місця. Якщо ветеран створює одне робоче місце, він може отримати 250 тисяч на розвиток власної справи. Якщо ветеран або дружина ветерана або чоловік ветеранки створює 2 робочих місця, він може отримати до півмільйона гривень на розвиток власної справи. Якщо створюється 4 робочих місця, то можна отримати 1 000 000 гривень на розвиток власної справи. Тут хочу більш детально розказати. Там, де є 1 000 000 гривень і 4 робочих місця, тут є додаткові вимоги. Потрібно, щоб ветеран був діючим підприємцем на день подання гранту мінімум 3 роки. І має бути співфінансування 70 на 30, тобто 30% дає ветеран власних коштів, а 70% дає вже тоді центр зайнятості. Вартість комп'ютерного томографа становила 1 600 000 гривень, каже стоматолог Святослав Статкевич. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.